Єдиний у регіоні. Маріупольська камерна філармонія отримала новий рояль, вироблений у Німеччині одним з найвідоміших світових брендів. Вартість відповідна. Міському бюджету він коштував майже 1,5 мільйона гривень. За словами фахівців, відтепер відвідувачі зможуть насолодитися новою якістю звука. Вперше можна буде почути інструмент на виступі львівського композитора Олександра Казаренка 25 листопада. Зал прекрасний, будет прекрасно звучать, здесь прекрасная акустика, и рояль прекрасный, он как раз полностью по всем размерам, по всем он отвечает, соответствует, ну вот отстоится, подождем, потому что только привезли, он с холода сейчас, он с дороги, тем более проехал, извините, почти всю Германию, пол Европы проехал, до Киева и обратно сюда, он отстоится дня 4-5, приедет настройщик, потому что этот рояль, он находится и будет находиться на 5-летней гарантийном обслуживании.